На Запорізькому напрямку ворог веде перегрупування та посилює власну оборону. За даними українських військових, частково техніка окупантів нині перекидається до Херсонської області, де Збройні сили України ведуть наступ. Втім, під Запоріжжям залишається велика кількість артилерійських підрозділів ворога. Останні продовжують гатити по мирній інфраструктурі. Напередодні у Степногірську росіяни влучили у дитячий садочок. Детальніше в репортажі Дениса Розенкова. Так, там нічого на голову. Ірина Кондратюк ледве стримує сльози, показуючи руйнування свого селища. У колись 5000-му Степногірську вона без перебільшення відповідає мало не за всі питання. Ні, ну чому не страшно? Страшно. Ми всі живі люди, нам всім страшно. Ну кому то це треба робити? Хтось має це робити. Степногірськ розташований за 30 кілометрів на південь від Запоріжжя. Із приходом росіян тут майже немає спокійних днів. Взагалі в цей день прилетіло 8 снарядів сюди, на цей мікрорайон, як ми кажемо. От один із них упав ось, будь ласка, на майданчик в дитячому садку. Потім 4 обстріляли Сухованівську 9, 9-поверховий будинок, про який я казала, і Сухованівську 7. 8 снарядів в один день прилетіло. Після останнього обстрілу під ворожий вогонь потрапив дитячий садок. Вітер дунет, вже почався відпадати від того, що тут треба хороше постійне ставити. А постійне не впевнена, що завтра знову не бахнуть. У нас Степногорськ почали вже бомбити з усіх сторон. Від вибухової хвилі у будівлі повилітали усі вікна. Від уламків постраждали стелі. Раніше садок приймав 70 дітей, але на момент обстрілу моряків тут не було з міркувань безпеки. Дуже багато людей уїхало. Діток практично нет, всі поїжджали. Звісно, хорошо, що їх нет. Але навіть під обстрілами ті мешканці селища, які не виїхали, не втрачають віру в перемогу. Дружня. Ви знаєте, от зараз оця от війна показала настільки, показала, хто є хто. Давайте почнемо з цього. І як то оці, що тут залишилися, да, нехай нас небагато, то здружилися, доживуть як одною сім'єю. Через обстріли у Степногірську немає водопостачання, а ще постійні перебої з електрикою. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.